Швейцарія виправдовується через звинуваченням у расизмі. Скандал викликала пропозиція мерів кількох міст не пускати іноземців-шукачів притулку в Україні в популярні публічні місця. Йдеться про басейни, бібліотеки, ігрові майданчики тощо. Мігрантів нині утримують у спеціальних центрах, які раніше були здебільшого військовими бараками. Автори ініціативи кажуть, що намагаються запобігти злочинам та напруженості між іммігрантами та місцевими жителями. Ми хотіли, щоб ці обмеження допомогли уникнути ускладнень для місцевих жителів, особливо для учнів та студентів. Це для їхньої безпеки, щоб їм ніхто не загрожував. Представники правозахисних організацій обурені. Вони називають плани місцевих урядів расистськими. Не знайшла ініціатива підтримки і в політичних колах Швейцарії, де нині про притулок просять 48 тисяч людей. Це мені нагадує апартеїд, каже член швейцарського парламенту від соціалістичної партії. Так утворяться громадяни двох класів. Одні зможуть ходити всюди, а інші ні, лише через їхній статус. Імідж Швейцарії як російської країни ризикує за нею закріпитися. Так відома телеведуча Опра Вінфрі саме розповіла, що теж зіткнулася з дискримінацією на цій країні. Продавець бутіка відмовився показати її сумку, заявивши, що вона для неї задорога.